Противник за останню добу активізував дії своєї авіації, проте проблеми із забезпеченням російська армія має суттєві. Запасів продовольства, пального та боєприпасів лишилося не більше, ніж на 3 доби, а трубопровідного сполучення для забезпечення цих потреб облаштувати не вдалося. Усе більше загарбники відмовляються виконувати накази керівництва. Лише у Охтирському районі Сумщини втекли близько 300 росіян. На тимчасово окупованих територіях Луганської області, зважаючи на великі втрати у живій силі, противник продовжує проводити мобілізацію громадян квазіутворення ЛНР. Утім, також зазнає невдач. Частина не підтримує їх політику, частина ж іде на службу, не маючи військової підготовки. Українські захисники та захисниці відбили 13 атак ворога та знищили 14 танків, 8 БМП, 2 МТЛБ, 3 артилерійські системи і 4 автомобілі. Підрозділи ППО уразили 2 повітряні цілі противника. Втрати особового складу ворога склали близько 300 осіб. Крім того, оборонці Маріуполя знищили патрульний катер «Раптор» та комплекс радіоелектронної боротьби «Леєр-3».